Відсторонення від роботи за невакцинацію. Згідно із наказом МОЗ, освітяни, які не зробили щеплення від COVID-19, з 8 листопада будуть відсторонені від роботи на період карантину без збереження заробітної плати. На цьому, зокрема, під час брифінгу наголосив і голова Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький. У нас одночасно співробітники сфери освіти входять до переліку співробітників підприємств, працівники яких підлягають обов'язковій вакцинації. Фактично це означає, що працівники вказаних закладів без щеплення на червоному рівні зможуть працювати лише до 7 листопада.